Леся українка, я дитиною бувала. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо. І хоч в серці біль доходить, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. І я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і отот зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.